Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Сьогодні російський диктатор, керівник держави-терориста і просто хуло Володимир Путін мав послання перед своїм федеральним собранням. І це була, як завжди, нудна і наскрізь брехлива промова старого маразматика. Нічого страшного, важливого чи навіть нового для нас він не сказав. Втім, якщо вам цікаво, що відбувається там на болотах, але ви дивитися не можете на Путіна, що ж, я зробив це замість вас. І зараз коротко розкажу, на що я звернув увагу. Перш за все, варто, мабуть, пояснити, що це було. За російською політичною традицією, диктатор там має три формати спілкування, точніше, мав три формати спілкування зі своїм населенням. Це одна велика прес-конференція, одна пряма лінія спілкування із буцімто простим народом і, власне, послання до федеральних зборів. Усі ці заходи відбувалися строго раз на рік, але по мірі свого дряхління Путін поступово звужував ці формати, аж поки минулого року він взагалі не провів жодного із цих заходів, взагалі не спілкувався ні з ким напряму. І якщо відмова від спілкування з журналістами і глибинним народом прийшла безболісно, бо хто би там питав журналістів чи глибинний народ, то, власне, послання до федеральних зборів таки довелося прочитати. Справа в тому, що це послання – це сигнал до колективної російської бюрократії, тобто раз на рік всі посіпаки Путіна, які, власне, і виконують його волю, збираються в одному приміщенні, слухають це послання і намагаються з нього виловити, куди ж їх посилають цього року. Для них це важливий ритуал, як Новий рік, знак, що цар удостоїв їх своєю увагою і подає якісь сигнали, тому Путіну конче треба було провести цей захід, щоб зорієнтувати своїх бюрократів, розказати їм, як він зараз бачить реальність, пояснити лінію партії. Для російського можновладця дуже важливо знати, що думає його начальник, бо по-іншому можна і інакомислії проявити ненароком. Отож, свою промову Путін почав традиційно із ниття і спроб виправдати свою агресивну війну проти України. Мовляв, Донбас героїчно протистояв нацистам, що захопили владу в Україні. Росія пробувала врятувати його мирним шляхом, але злий Захід штовхав злих укронацистів на війну. Угроза наростала, ми війну не починали. Тобто стандартний набір унилих штампів російської пропаганди, яким у тій залі, я думаю, не вірив ніхто, включно і самим Путіним. Цікаво, що Путін продовжує марити українськими нацистами, хоча ніхто їх в очі не бачив. Справді, ми зробили вже близько 100 інтерв'ю із російськими полоненими, і кожен, буквально кожен із них нам говорив, що не стикався на фронті з нацистами. Уже рік московити шукають в Україні нацистів і не можуть знайти. До речі, Путін настільки ненавидить Україну, що навіть не може просто сказати це слово. Він не може просто сказати «Україна». Ось його нове формулювання – «історичні території, які зараз називають Україною». Тобто він вчергово визнає, що вважає Україну історичними землями Росії. І з такими ж формулюваннями, наприклад, Гітлер анексував Австрію і територію Чеської Республіки. Думаю, не варто нагадувати, чим це закінчилось, але варто нагадувати, як говорить про Україну Путін тим, хто ще думає, ніби з цим самим Путіном можливі якісь переговори. Гаразд. Далі Путін перейшов до звинувачень на адресу Заходу. До речі, незрозуміло, які саме країни входять до цього уявного путінського Запада. Втім, цей незрозумілий Запад ополчився проти Росії і хоче її знищити, в тому числі інформаційно, піддаючи інформаційним атакам російську молодь. У цій частині промови російський диктатор знову говорив про педофілію і одностатеві шлюби. Здається, жодна його промова уже не обходиться без педофілії і одностатевих шлюбів. Дуже ці теми чомусь турбують Владимира Владимировича. Так от, Владимир Владимирович пообіцяв захистити російських дітей від деградації. Що ж, у мене є погані новини для російських дітей. Їх буде захищати божевільний дід, зациклений на педофілії. Не позаздриш. Десь такою була вступна частина цієї промови. З неї можна виокремити два сигнали російській еліті. Перший – це те, що нічого не змінилось. Путін не збирається змінювати курс і вимагає від своїх посіпак того ж. А для тих, хто проти, є термін «націонал-предателі». Це такий дуже милий новий термін сучасного російського політичного лексикону. По суті, це «націонал-предателі» – це ті ж сталінські враги народа, тільки на новий путінський лад. І другий сигнал – Росія продовжить існування у режимі обложеної фортеці навколо вороги, тому треба єднатися навколо диктатора. Диктатору потрібна лояльність своєї бюрократії.
І, власне, далі Путін почав розказувати, як він збирається цю лояльність купувати. Отже, тим, хто воює, Путін пообіцяв спеціальний державний фонд адресної допомоги ветеранам і сім'ям загиблих. Його мають розгорнути по всій Росії до кінця року, і я можу тільки уявити, скільки із цього фонду будуть красти. А тим, хто на війні, Путін пообіцяв відпустки не менше 2 тижнів, і то двічі на рік. Це гучна заява, але я впевнений, що у ці відпустки будуть їздити тільки командири, а своє гарматне м'ясо ці командири додому точно не будуть відпускати, бо ті, хто повоював у складі так званих людських хвиль і умудрився при цьому вижити, я думаю, назад він у м'ясорубку вже не полізе. Далі Путін багато говорив про модернізацію Збройних сил, хоча я думаю, що модернізація – це вже ефемізм. Росії зараз треба не модернізувати, а наново, на ходу створювати нову армію замість тої, яку зараз спалюють українські воїни. Але я певен, що і у це діло грошей вбахають чимало, і там теж буде що красти. Це ще одна блага ініціатива Путіна. І ще одне, про що говорив Путін, це спецпрограма пільг на оренду житла для працівників оборонно-промислового комплексу. І тут я вже подумав, що зараз він запропонує щось справжнє дієве, але він тут же ж доручив уряду почати будівництво пільгового житла вже цього року. Я не розумію, навіщо в Росії будувати пільгове житло, там вже кілька років поспіль вимирають сотнями тисяч і мільйонами людей на рік, тобто вільного житла мало би вистачати, але вони збираються будувати нове. Тобто вони не видаватимуть просто фінансову пільгу, на тобі гроші, на тобі знижку, йди шукай собі квартиру, яка тобі підходить. Вони будуть вкачувати державні гроші у будівельні проекти, на яких я певен, що будуть наживатися друзі Путіна. І так, розказавши своїм друзям, де вони зможуть красти цього року, російський диктатор почав переконувати, що красти буде і з чого. Російська економіка, мовляв, міцна, як ніколи. Санкції нам не шкодять. При цьому російський диктатор не згадав про російський автопром, якого нема, про російську нафтовидобувну галузь, яка зменшує видобуток на фоні санкцій, чи про російський IT-ринок, який за минулий рік впав на 40%. Путін зміг похвалитися лише рекордним врожаєм зернових. Ну, але ми пам'ятаємо, звідки цей рекордний врожай взявся. Усе літо московити грабували окуповані території, вивозили зерно з наших українських полій. Тобто, така тепер нова економічна модель Росії – грабувати сусідні держави і хвалитися цим. І ще одна дуже смішна похвальба Путіна – рекордно низький рівень безробіття. І тут є 3 пояснення. По-перше, російським підприємствам просто заборонили звільняти працівників. Так, в Росії можна просто заборонити підприємствам звільняти працівників. По-друге, Росія, якщо так можна сказати, працевлаштувала щонайменше 300 тисяч мобіків у свої збройні сили. Щоправда, єдина користь, яку ці роботники можуть принести, це виступити в якості добрива для української землі. Ну і то ця користь сумнівна. Фахівці кажуть, що з росіян погане добриво, яке більше шкодить, ніж сприяє родючості ґрунту. Ну і по-третє, коли з твоєї країни тікають сотні тисяч працездатних фахівців, тікають від мобілізації, це теж зменшує офіційний рівень безробіття, але на користь не йде. Далі Путін довго і натхненно знущався з тих росіян, які тримали за кордоном свої банківські вклади, нерухомість і дітей. Вас, мовляв, пограбували, так вам і треба. Ви, мовляв, другий сорт на Заході, треба було залишатися зі своєю батьківщиною. І тут, звісно, можна зрозуміти роздратування старого диктатора. Стільки багатства вислизнуло із його рук. В Росії ці капітали навіть грабувати не треба було б. Можна було б просто попросити поділитися, і всі би поділилися. Окреме звернення Путіна до олігархів – не треба торгуватись із Заходом. Було видно, що ця тема реально напрягає вождя московитів. Він справді боїться, що частина його друзів готова здати Путіна в обмін на свої заморожені багатства. Це реальний сценарій, і видно, що Путін серйозно до нього ставиться. І нарешті цар всієї Росії згадав і про трудящий люд. Йому він пообіцяв додатково підняти мінімальну зарплату ще на 10%. Це дуже хороша обіцянка, тим більше, що платити доведеться не Путіну, а роботодавцям. Я взагалі не заздрю тим власникам бізнесу, які ще залишились в Росії. В них економіка падає, інфляція на двозначному рівні, Європа і Штати навалюють нові санкції ледь не щомісяця, при цьому тобі не можна скорочувати штат, але треба піднімати зарплату. В общем, задача, словами Путіна, вивести економіку на нові рубежі. Ну, що ж, удачі. Ну і на сам кінець, мабуть, щоб хоч якось потрапити у новинні заголовки, Путін видав те, що йому здавалось, мабуть, дуже страшною
і дуже сенсаційною заявою. Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Цей договір, скорочено СНО-3, це така угода між Росією і США про скорочення ядерних боєзарядів. Він передбачає, що обидві країни мають поступово зменшити своє ядерне озброєння до 1550 боєзарядів у запасі і до 700 одиниць боєзарядів у готовому до застосування стані в балістичних ракетах на чергуванні, в підводних човнах чи біля стратегічних бомбардувальників. Крім того, інспектори з обидвох боків могли відвідувати об'єкти, де зберігається, розгортається і ремонтується це стратегічне ядерне озброєння. Щоправда, Росія ще позаминулого року перестала пускати американських інспекторів на свої об'єкти. Тобто Путін призупинив угоду, яку і так не виконував. І при цьому підкреслив, що він не виходить із неї, а тільки призупиняє. Звичайно, це можна сприймати як ядерну погрозу, але ми бачили це вже кілька разів. Московити зазнають поразки на полі бою, вони починають погрожувати ядерною зброєю, потім Байден зустрічається із Сі Цзіньпінем, і росіяни затикаються. Хтось може побачити у цьому заявку на вступ у нову гонку озброєння. Ну, ми пам'ятаємо, чим закінчилась така гонка для Радянського Союзу. А Росія все ж таки масштаб має менший і здохне, сподіваюсь, швидше. Це, мабуть, все, що сказав і про що брехав сьогодні Путін. За всю годину промови він спромігся вродити лише одну річ, яка може претендувати на те, щоб стати мемом. Старий диктатор обмовився і замість виразу «прокрустове ложе» сказав «прокрустова лажа». І я думаю, що це хороший опис усієї його промови, бо коли ти намагаєшся підігнати реальність під свої схиблені уявлення про неї, або коли ти хочеш реалізувати свої імперські комплекси і не маєш на це ресурсів, або коли ти роздаєш доручення, знаючи, що ніхто їх не буде виконувати, або робиш обіцянки, яких сам не можеш виконати, то результат завжди один і той же ж. Виходить лажа. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть їх у коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого, буде ще більше. We'll be right back.